Народ, всім привіт! Нарешті цей час настав. Минуло 20 травня. В деяких регіонах дозволено вже ловити щовна. Тому я сьогодні скористаюся такою можливістю. Відкрию сезон щовна по щуці. Але дивіться конкретно по своїм регіонам, по своїм областям, де дозволено ловити, а де ні. Тому що не забуваємо, у нас війна в країні. Тому, на жаль, по деяким причинам, не всі військові обласні центри дозволяють ловити щовна. То зараз часу не витрачаю, швиденько збираю човника, збираю спінінга. Сьогодні будемо шукати щучку. Карасик вже якось приївся останнім часом, тому зараз так хочеться пошукати вже щучку, тому не витрачаємо часу, збираємося. Але перед тим хотів би подякувати нашим Збройним силам України за таку можливість побувати на рідній водоймі, на рідній Україні, побувати на риболовлі. Дякую вам. Човник зібран, 220 моя калібрі. Друзі, кому цікаво, є обзорчик на неї, навіть на більш новішу модель, залишу вам в описі посилання, заходьте, подивіться. 220 маленька, легенька, да, чудова лодка. І так, виходимо, ще потрібно там продертися, там водички немає, і будемо на воді. Чайок, що на Дніпрі? Це капець, де їх тут скільки взялось. І так, я вийшов, 6 година ранку, друзі, 6 година ранку. У мене є буквально годинки 3-4 для того, щоб пошукати зубасту. Зібрав я свій улюблений комплект, але про нього в кінці, якщо щось буде. Я про нього вже дуже багато і розповідав в своїх роликах. Але в кінці, так, зараз стаємо на першу точку ж відразу, буквально ось тут, і будемо пробувати. Ех, як чудово бути на воді. Отже, перший закид в новому сезоні. До речі, будемо щуку ловити по новим правилам. Я, звісно, такі правила не зовсім підтримую. Ну, можу пояснити чому. Але трішки пізніше, якщо буде в цьому необхідність, а я думаю, що вона буде. Ну, тому ж, кому цікаво, поговоримо про це. Ну, пробуємо зубату. Сьогодні на мене буде упор воблера. Це твіч. Можливо, десь рівномірочком можна буде провести. Тучучка також розвивається. Ну, і силікошки також я з собою брав. Спробуємо їх. Блин, 40 я вже кидаю. Міняю ці приманочки. Щось мовчить зубата. Думав, зараз піймаю одну швиденьку. Вип'ємо чайочку. А воно щось не те. Не хоче воно. Селікошку вже пробував. Облера міняє. Зараз спробуємо пройти ось таким. Слава Україні. Кнімагалон. Помілячку. Ось щось я бачу, щучка пасивна, прям пасивна, нема в неї такого жору, на жаль. А хотілося б піймати декілька хвостів. Можливо, зараз Дінні Магалон щось зможе зробити. Ух ти, блін, народ, перший тичок був. Тикнула і просто мимо, навіть не те, що не сіла, вона навіть не зачепилася ні за що. Тінні Магалон спрацював, слава Україні. Ну, вона не укололась. Можливо, добере, а? Ні, нема клювань. Годинку я тут провів точно, тому приймаю рішення зараз прийти в іншу частину леса. Зараз стану трішки на весла, перейду. І, ну, попробуємо ще. Надіюсь, все-таки її сьогодні знайти. Надіюсь дуже. Mm.
Єсть, народ. На равномірочки цапнула. На равномірочки. І що, ще не пана щучка буде, да? Таке, як ви знаєте, ще й непогано похоже буде. Ось вам і равномірочка. Да, ви знаєте, то це ще непогано буде. І ще тут не зійшла. Може, хоч і ложка буде, а? Ух ти, які кадри! Та це ще, я вам скажу, більше кіла буде щучка. Угу, погуляй, погуляй. Погуляй. Ой-ой-ой. Да, приємно, приємно, друзі. Це, мабуть, буде навіть і півторашка, я вам скажу. Ви сюди. Ух ти, що ти твориш? Та ні, не буде півторашки. Ну, кілошка железна. І це що вона робить, а? Ух, щучка яка. Ну що, їдеш, а тебе, може, я там що-то візьму? Чи ні? Та що ж ти робиш, а? І це навіть в лодку бубухнулася. Так. Ага, хорошенька, хорошенька. Ой-ой-ой. Так, іди сюди, подружання. Треба тебе якось брати. Без підсаки я ловлю. Опа, єсть. Уху, да, народ. Ну, це щучка гарна. Як я для такої водойми, то це взагалі просто супер. На рівномірочки. Ух, дивіться, яка вона пошарпана. Десь була. Не знаю де. Ну це гарна така щучка, да. Це гарна. Це більше кілошки, кіло 200, кіло 300 повинна бути точно. Так, треба зараз фоточку зробити. Телефон, зробити фотку. Друзі, вилежу в Instagram та Facebook. Кому цікаво, підписуйтесь, посилання будуть в описі. Ух, яка щучка гарна. Взяла вона мене на Жакаловського черіка 44-го. Взяла, сіла добре. Тепер треба якось тебе відсіля дістати, друже. Пройшов я на дорожку від тіль, напевно, з кілометр. Нічого. Пройшов сюди на такий мілячок. Думаю, так кину тебе зараз ще пару-пару раз. І ось перший закид. Бабах і є. Ось така щукенція. Ти знаєте, навіть можливо і півторашка буде. Зараз потрібно буде її зважити. Це явно залікова рибка. Дуже рідкісна для цієї водойми. Річка не глибока. Да, добра щука. Ну що, дастися зважитись? Будеш устраювати тут кардібалети зараз. Оп. Так, почекайте, друзі. Ваги падають. Ну що, так, кілошки є. Висять. Так, кіло 455. Майже півтора. Ось і куканчик пригодився. Так, добрий, друзі, кукани оце ось. Також, кому цікаво, ручна робота, недорого. Кукан-жукан називається, також залишу посилання на майстра в описі під цим відео, кому цікаво, заходьте. І за борт тебе. Поплавай ще там трішки. Ось він. Жакал Черіс 44. Я його так рідко ставлю. Але чомусь у мене саме працює на цьому місці. Тут буваю так часто, але трішки поточок, звісно, вона мені підігнула. Надіюсь, зараз ми його випрямимо. Струна ручної роботи. Випрямимо і ще можна буде зараз покидати. Ось так, рівномірочка. Бачите, рівномірочка. Ну і пішов вітер. Я надіюся, це на краще. Бачите, така от ряб пішла по воді. Надіюся, це краще, звісно, і ще будуть якісь клювання. Перша щучка є, тепер можна і чайку бабахнути. Так, дістаємо чайочок, бутербродик і чинюшка. Так. Ну що ж. Непогана рибалочка. В принципі, вже щучка залікова є. Це вже дуже добре. Надіюсь, ще будуть клювання, бо тому що хочеться трішки ще ж таки щось піймати. Ну, а тепер можна і продовжити. Ось так. Перша щучка лише тільки на через півтори, навіть через час 40 після початку рибалки.
Зараз ще спробуємо рівномірочки теж також трішки походити. Ну, тут мілячок. Тут мілячок. Отуди далі йде трішки глибше. Ось щучка, бачите, стояла на мілячку. Ух, ракета пригає. Да, гарна щучка попалась для такої водойми, повторюсь, як це. Дуже гарна. Дивіться, народ, в мене є напарник. Лебідь білий, красивий. І не побоявся, приплив. Тобі далі, туди, так? Да? Ну давай, давай. Біжи, біжи. Єсть. Цапнула. Ну це вже дріб'язок буде точно. Напевно. А, вона якась ще й з бочком, мабуть, я її тяну. Друзі, це... Ага, вийшла. Я сьогодні перехліснулася. Така. Це вже така гра, мабуть, 500 буде. Невеличка. На тіні магалончика поставив я. І на мілячку друге спрацювання. Ой, одним крючком там сидить. Давай, підтримай, звісно, підеш додому. Бо ми тебе хоч в кадр попадеш, а? Оп, ось. Чурагаєчка. Грам 300, напевно, щучка. Навіть і пів кіла немає. Тіні Магалон, слава Україні. Ось так от. Спрацювала. Оп, дивіться. Добре, ще треба зробити фоточку на пам'ять. І будемо тебе випускати. Ну, а бачите, лебідь плаває біля мене. Туди проплився, розвернувся, поплився знову сюди. Рибка? Рибка, але ні, я її буду випускати. Тобі не дістанеться, краще лови там десь. Мілюзгу разно. Дістаємо цю зубату. Оп, тільки себе треба не підчепити ще. О, ось так. Ось така мілюзга. Що, полосата. Біжи. Розбійниця, давай. Приходь в себе, давай. Оп, оп, оп. Давай, оп, і вийшла. 8.05. В принципі, третє клювання, друга щучка. Ну, задрібна. Тут такої щучки, в принципі, я в минулому році ловив вдосталь такої щуки. Випускалось багатенько. Але таку щучку грам 600-700 я забирав вже... Уже міг забрати, вже міг собі дозволити таку щучку забрати. Тут вона також була, попадалась. Ну, а такі от більше кіло, це одна-дві за сезон, та і все на цьому плесі. Так, ось так, бачите, одна стояночка, тут я затримався, одна стояночка, мілячок, і ось дві щучки. Це цікаво. Який воршик у нас його називають. Чорний. Час пройшов. Полоскаю я приманки. Ні в яку не реагує. Силіконом іду по руслу. Воблерками іду під бережком. На жаль, клювань нема. Це що ви розуміли. На цьому ловлю щуки будемо закінчувати. Останній закид я роблю. Можна підвести ітоги. Рибалка дуже-дуже трудова. Три клювання було зранку. Зараз вже годин 10, все. Повний-повний просто щіль. Щука взагалі ніяк не реагує. Ні під берегом, ні на руслі. Тому, ну, хватить. Три клювання було, одна щучка зачетна, ми забрали. В принципі, ви все бачили. От, дуже-дуже трудова, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Одна щучка досить гарна, мене сьогодні виручила. Ось де вона. Оп. Така, бачите, півторашечка залітає сьогодні. По снастям.
фаворитівський синапс твічевий до 16. Ультегра, класна котушка Ультегра, просто шикарна 21-го Ультегра, 2500 типу розмір. Працювати з нею, звісно, дуже-дуже приємно, ну просто супер. Шнурок тут у мене Sunline, бюджетка, Сіглон, 8 жилка, 0,6 по Японії. Які працювали приманки, ви сьогодні бачили. Також я це все продублюю в описі під цим відео. Заходьте, кому цікаво. Також вам ставлю посилання на інтернет-магазин, де я покупав. Та, до речі, все, що ви це бачите, я там покупав. Дуже гарний магазин. Магазин називається Pike Master. По дуже вигідним цінам можна досить таки приємно зробити собі подарунок. Тому все, друзі, буду з вами прощатись. Надіюсь, ненадовго. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь, підтримайте український контент. До скорих зустрічей. Пока-пока.